в нас є термінова новина. Дмитра Гордона депортують з Грузії. Зараз він із нами на прямому зв'язку. Мені кажуть, що вдалося з ними встановити зв'язок. До речі, там і Людмила Денісова, і Єлізавета Ясько перебувають. Отже, пане Дмитре, добрий день, як чуєте? Добрий день. Добрий день, чую добре. Добрий день. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали до Грузії і чому вас не пустили, які офіційні причини, які пояснення? Мы прилетели больше часа назад в Тбилиси. Было две цели. Первое – это посещение в тюрьме города Рустави Михаила Саакашвили, о чем договаривались украинский МИД с грузинским МИДом. И второе – встреча в рамках выездного заседания Академии Дмитрия Гордона. Больше часа нас продержали на паспортном контроле, после чего сказали, что въезд в Грузию для меня невозможен. И меня просят улететь прямо сейчас тем же самолетом, который прилетел. Вот сейчас мы находимся в самолете и вылетаем на Киев. Пане Дмитре, а чим вони аргументували те, що вам не дозволяють в'їзд в Грузію? Ніяких пояснень. Вийшов заместитель директора аеропорта Тбилиси Надар Барамидзе, сказав, що всі причини будуть об'яснені письменно в течение 10 днів посольству України. Больше ніяких причин назвати не смог, прятав глаза, старався не смотреть в глаза мені, і все, і на этом закончилось наше пребывание в Тбилиси. Ясно одно, что грузинские власти боятся гласности, боятся того, чтобы я встретился с Михаилом Саакашвили, а я хотел интервью с ним сделать прямо в тюрьме. Ну, это просто огромный международный скандал, и это позор для грузинских властей. Просто позор. Пане Дмитре, сьогодні ще ми знаємо адвоката, українського адвоката Михайла Саакашвілі, не допустили до нього. На ваш погляд, чи пов'язані ці інциденти? І, можливо, ви теж могли можливість бачити адвоката? Ну да, безумовно, пов'язані між собою. Я думаю, це все ланцюжки одні, ну, я іншої причини не бачу. Та, пане Дмитре, скільки людей вас чекало в Грузії? Ви ж не тільки до Саакашвілі, ви ще й на захід приїхали. В Грузії нас ждало 15 слушателей Академії Дмитрія Гордона, Маргуланс і Сімбаєв прилетіли з Казахстана, потім ще кілька чоловік було, але з різних стран прилетіли слушателі Академії. І Грузія, і Казахстан, і Україна, і ще цілий ряд стран. Раніше такі проблеми були, пане Дмитро? Ніколи. Мене ще ніколи ніоткуда не депортували, тим більше з Грузії, братської Грузії, другом якої я являюсь дуже багато років. Пане Дмитре, я так зрозуміла, ви прилетіли не один, а з командою, то не пропускають лише вас чи всю команду? Нет, не пропустили из тех, кто летел вот со мной, только меня. А ви якимось чином узгоджували ці дії, чи з владою Грузії комунікували з ними? Чи були якісь попередження, що не варто їхати зараз до України? Не пропустили от ззаді мене руководитель офісу Михайла Саакашвілі Марія Барабаш. Її теж не пропустили. Марія теж. Так, пане Дмитре, чи узгоджували якимось чином з владою Грузії ці дії, свій приїзд, чи були якісь неофіційні, можливо, попередження, що не варто цього робити? Ні, ніяких предупреждень не було, нічого. Просто поставили перед фактом. Всю групу нашу пропустили, потім сказали, зависла система, і більше часу. Да, Олеся Басман сказали ждать 2 часа, по ней будут решать отдельно, но, естественно, она ждать не стала, и мы улетаем. Мой сын мой с нами, Ростислав. Ви вже в літаку, є зворотній квиток, чи вас не випустили з літака, на якому ви прилетіли? Перепрошую, зворотній що? Ви вже на зворотньому літаку, так? Чи вас не випускають з літака, на якому ви прилетіли? Яка ситуація? Ми вже в самоліті, який зараз готується до зльоту. Що ж, пане Дмитре, чекаємо на вас у Києві з подробицями цього інциденту. Будемо раді бачити якнайшвидше в нашому ефірі. Спасибі, що долучилися. Дмитро Гордон був із нами на прямому зв'язку. Нагадаю, його грузинська влада не допустила на територію Білорусі. Він там планував зустріч з
Грузії. Так, влада Грузії не допустила на територію країни. Він планував там провести інтерв'ю з Михайлом Саакашвілі, а також зустрітися з людьми, які приїхали на власне зустріч із ним на академію Гордона.